Коли стараєшся для богів, а тебе звинувачують. За тиждень до довгих вихідних 21-24 серпня 2021 року історичні реконструктори з команд Берсерк та Рерох вирішили вирушити у похід по стародавньому шляху із Варяг у Греки. Швидко зібравшись, 21 серпня ми стартували нашу подорож близько 14-ї години із міста Нова Каховка, що на Херсонщині. Команда складалася з 12 чоловік, з них 3 з клубу Рерох, 7 з клубу Берсерк, а також 2 запрошених гостей із Херсона та Дніпра. Капітаном виступив Михайло Устименко, і перш за все ми отримали від нього максимально повну інструкцію, що ж на цьому кораблі робити і яким чином. Ну, давайте тогда пройдемся по командам, пока суть до дела. Правый борт, левый борт. Первая банка, вторая банка, третья банка. Гребем команда. Это обычно гребем на себя, табаним, гребем от себя. Весла в воду, просто опустили весла в воду. Весла сушим, просто подняли, закинули под ногу. Весла вверх, отвязались, поставили. Командую либо бортом, либо бортом. Если кому-то персональная команда идет, я говорю сначала имя, потом что делать. Хорошо. Если вы чем-то недовольны, вы озвучиваете. Можете На берегу. Ідея була наступна – переплисти Дніпро та продовжити шлях через річку Козак, де невелика глибина і хвилі теж невеликі, щоб потренуватися і не померти в перший же день. Але водорості трохи поламали нам плани, тому рухатися по Козаку було через них майже неможливо. І ми вчасно повернулися на основне русло Дніпра. Із вітром в обличчя вітрило піднімати не було сенсу, ми повеслували по своєму маршруту далі. Оскільки ми стартували пізно, о 14-й, та ще й витрачили час на колі Пашани біля Нової Каховки, вирішили пристати до берега десь приблизно о 20-й годині на невеличкому острові біля села Львово. Сьогодні ми згребалися усі разом, нагребли потрошечку. Сегодня у нас был северо-западный ветер, он был нам практически в лицо, это мешало. Дівчата також сіли за баночки, кожен потримав сьогодні весло. Как оказалось, поскольку центр тяжести у парней чуть-чуть другой, то весла для нас слишком далеко находятся от сидушки, и поэтому приходится на самый-самый край лавочки садиться, чтобы было удобно под своим весом все это делать. І зараз сядемо біля вогнища, щось поїмо. Команда сработалась, мы быстро организовали лагерь, мы быстро разобрались в работе на воде и в принципе-то дошли достаточно быстро. Как для первого раза считаю неплохо. И мы очень рады, что с нами вместе Даня поехал, потому что мы не видели его уже очень много времени. Ну и он, конечно, задает общее немножко сумасшедший тон похода. Греблось доволі комфортно, банки зручні. До речі, напевно, найзручніші банки, на яких я сидів, бо в минулі походи в мене просто дупа відвалювалась. Щось виглядав як дуже діючий. Та чо, старенький, да. Наступного дня ми встали зі світанком і вже о 7-й ранку були на веслах. День пройшов спокійно, ми почали синхронізуватися, підлаштовуватися один під одного. Ви хоч в ритм співаєте, бо це ж весільна пісня. Спробували поставити вітрило, хоча вітер був не дуже попутний. На другий день ми прийшли набагато більше, давалося в знаки те, що ми вже трошечки згреблися, вже були підготовлені більш-менш, знали, як що робити. І, звичайно, ми розпочали набагато раніше, в 7 ранку. Ми зупинялися на обід, купалися, взагалі гарно проводили час. Погода була досить
жарка і вітер нас не дуже радував, але тим не менш ми без якихось великих пригод добралися до місця, де ми мали ночувати. По дорозі виявилося дві речі. Перше, що вітер дмухає тільки тоді, коли Надія Вадимівна, яка вам зачитує текст, на нього дуже сильно свариться. А по-друге, те, що наш капітан дуже любить халявний самогон. Особливо, що запам'яталося. Не знаю, це, напевно, розворот за самогонкою в пляшці з-під Джеймсона запам'ятався. Запам'ятався, залізничний міст запам'ятався. Панове вікінги! Що? Фенріс! Хьорда! Фенріс! Хьорда! Фенріс! Хьорда! Піднімай. Так, але Форди вів. Правий шкод! На нас! Да! Правий шкод! На нас! Передавайте через Атару. Третій день у нас починався важко після нічних гулянь, бо до нас завітали у гості двоє рожиків і привезли найголовнішу на кораблі річ – це 2 кавуна. Щодо речей, треба сказати, що ми намагалися майже не використовувати сучасні речі і воду зберігали у бочці та у флягах. Їжу, реманент у мішках, а з сучасного у нас були лише засоби безпеки, рятівні жилети, аптечка, декілька телефонів для екстреного зв'язку. Кремом від засмаги ніхто не користувався, тому всі носили ляні худи, хоч і не історично, зате ніхто не отримав сонячного удару. В третій день ми проходили під Антонівським мостом, де було прекрасне відлуння. Далі повз Херсон і звернули у старе русло Дніпра, повз Голу пристань, потім зайшли у річку Конку і пристали на вечерю. Прохід під мостом був дуже вражаючий. Скільки разів ми проїздили по ньому зверху, а тут внизу він поставив всі свої красі. Зубами. Один! Хельда! Хельда! Не будем ставить парус. Можливо, ви думаєте, що нам на кораблі було нудно? То не думайте так, нам нудно не було. Вірю, посміхнеться мама, хай то траншеї похилилась калина. Дякувати Боже, я додумався робити музику на колінці, не на коліна. Рау! Отер, там є зайве хутро? Хутро? Зайве. Френсіса може, пару Френсіса, пару Троїв. Фрэнсис! Що?
деревня? Ну да, вот это, А я не бачу. это уже старая будет. Вон остановка. Що в них? Пірс є тут? Ну, вон какой-то несчастный совсем. Ніщебразький пірс. Вон зранку люди, але вони не волають. Я тут такой нежданчик. Викинги, заберите меня! Всяко с нами едет. Асимметричная реакция. Я всегда вас ждала. Я верила. Я так люблю сериал «Викинги». Глядя, прикинь, да, даже в наше время можно верить, что они приплывут, и ты с ними уйдешь. Да. Называйте меня Мы Лагерта. бы отказали кому-то, если бы он сказал, там, вот, я всю жизнь мечтал. В останній день я нарешті зрозуміла, як потрібно знімати відео. Дякую Богдану за те, що допоміг. Тому відео в основному з 4-го дня, тому буде багато кадрів і багато тексту. Ну, по-перше, що ми стартували дуже рано, як завжди, встали на світанку і вирушили в дорогу десь 6:30 ранку. Нам потрібно було висадити Отара, який мав би забирати нас після обіду на машині у рибальчику. зараз ненавиджу. Ловимо вітерець! Я вас ненавиджу зараз. Їдь звідси. Підарашки. Хочу вас і бачити. Не плач! Забирайтесь. Оба борта табань. Наш корабель називається Хугін. Його довжина 10 метрів. Кількість веслярів максимально 6 і максимальна кількість людей на човні 12. Прототипом для такого човна стали скандинавські дракари, а точніше снейкари, кораблі змії. І основним призначенням таких човнів було пересування у фьордах, річках та озерах. Хугін належить клубу історичної реконструкції Берсерк. Це хлопці і дівчата із Чернівців, які займаються історичною реконструкцією вже довгий час. І ми дуже раді, що можемо називати їх своїми друзями. Що ж, розкажу дещо про корабель. Корабель зроблено в рамках проєкту Євровікінг. Це спільні проєкти Німеччина, Данія, Україна. І метою їх була соціальна адаптація та реабілітація проблемної молоді. Ідея була в тому, щоб пройти з командою на човнах північних мореплавців історичним торговим шляхом з Балтійського моря до Чорного. Для можливості транспортування таких човнів було винайдено найоптимальніший спосіб їх виготовлення з основи з скла-волокна і дерев'яним нашивним верхом. Це дало змогу мандрувати країнами Балтії, Білорусі та України з мінімальним негативним впливом на сам човен. Закинувши Отара до автобусної зупинки, ми продовжили свій рух, і вже через декілька годин ми вийшли у лиман. Як казав мій батя, усируйся, мені покеруйся. Готовся! Готуйся, Юнго! Так а ты должен готовиться, слушай, ты ж боцман. Боцман завжди готовий! Я понял. Невозможно. Улыбаться, как цветной Ивар. Фыркай, крышка. Без тамбура и Еще не соленая, я пробовала только что. Нам не обязательно всем пить антибиотики, так что давайте нам не остановимся. Із неба падали ворони. Ми очікували, що лиман буде бурхливий і небезпечний, але його тиха гладь води і тиша були просто заворожуючі. Риби не показували свої спини, поряд пропливали змії, а ми наближались до кінця свого маршруту,
з піснями та розмовами. Нам залишилося лише підійти до Аджигольського маяка, після цього причалити у селі Рибальчому. На цьому наша пригода мала б закінчитися. Ты на видео снимаешь? Да. Ладно, я тогда не буду рассказывать на видео. Хочу остаться хотя бы чуть-чуть приблизительно порядочным человеком. Да. Я думаю, ты будешь накладывать туда музыку на видео, не? Залиш цей момент спокою. Ми пройшли на веслах і під парусом більше 100 кілометрів за 4 дні. Отримали безліч нових вражень. Історія це цікаво, різноманітно та дуже весело, а випробувати себе в таких складних фізично обставинах безцінно. Тому що починаєш дивитися на свої проблеми зі зовсім іншої сторони. Вчишся довіряти капітану і команді, воді, веслу, якимось вищим силам. Хотілося б подякувати клубу історичної реконструкції «Берсерк» за їх прекрасну вдачу і характер, за чудового Хугіна та за можливість пройти частину шляху, яким ходили наші предки. Тепер нас чекає море.